Сьогодні у нас гість відвертої розмови Семченко Олександр Анатолійович, начальник головного управління Міністерства доходів і зборів України в Сумській області. Я рада вас вітати у нашій студії. Так, я от теж вас вітаю. Вітаю також, користуючись нагодою, і всіх телеглядачів Академ ТВ, мешканців Сумської області. Доброго дня. Олександр Анатолійович, минув рік з того моменту, як президент України підписав указ і об'єднав податкову і митну служби. Власне, утворилося Міністерство доходів і зборів, головне управління якого в Сумській області ви очолюєте. Тому до вас питання, як цей перехідний період пережила Сумщина і чому, власне, потрібна була така зміна? Ну, ця зміна дала змогу, по-перше, оптимізувати штати наших просто структур, митниці та податкової служби. Відбулося певне скорочення, при цьому це скорочення відбулося на тлі, я би сказав, покращення певних показників. Загалом підрозділ Міндоходів у Сумській області мобілізувало до державного та місцевих бюджетів майже 8 мільярдів гривень. Це протягом 2013 року, це протягом першого року вже існування Міністерства доходів і зборів, протягом коли існувала об'єднана структура. Причому по багатьох показниках ми спостерігали збільшення надходжень. Це було і по державному бюджету і по місцевому бюджету також. Також підкреслю, що об'єднання відбулося не тільки об'єднавши податкову та митну службу, а й на нове міністерство було покладено обов'язок, який раніше був покладений на пенсійний фонд, тобто адміністрування єдиного соціального внеску. І вже з 1 жовтня 2013 року, вже минулого року, ми теж адмініструємо єдиний соціальний внесок. І хочу зазначити, що теж спостерігається збільшення мобілізації порівняно з попередніми періодами. Хоча всі потреби Сумської області в єдиному соціальному внеску, це внесок, з якого формується пенсійний фонд і виплачується пенсії, на жаль, не покривається. Сумська область мобілізує приблизно 300-320 мільйонів гривень єдиного соціального внеску в місяць, а пенсія виплачується на півмільярда. Тому в цьому сенсі Сумська область, на жаль, є дотаційною. Ну, зрозуміло, що розрахунок робився на те, що буде покращено сервіси, так? Чи вдалося це зробити, на вашу думку? На мою думку, так, вдалося. Протягом 2013 року запроваджується досить багато нововведень, які були покликані зробити простішим взаємодію людей, громадян, суб'єктів господарювання з митними та податковими органами. Зокрема, дуже широко запроваджувалися електронні сервіси, електронна звітність. Ще протягом 2012 року в податковій з'явився єдиний цифровий підпис, який можна було отримати на безкоштовній основі. Це розповсюдилось і на єдиний соціальний внесок, тобто ті звіти, які подавалися до пенсійного фонду, і на звіти, і на декларування митних платежів. Тобто митниця теж почала працювати в цьому ж розрізі. Працювати з єдиним цифровим підписом. Крім того, були об'єднані митний та податковий аудит, зараз це проводить один орган. Були ще багато нововведень, я сподіваюся, що люди відчули те, що стало простіше працювати. Протягом, наприклад, минулого року був відкритий 9-й центр обслуговування платників податків в місті Путівлі. Це теж було покликано зробити так, щоб людям, підприємцям, суб'єктам господарювання було простіше здавати. Міністерство доходів і зборів, і пан Клименко, міністр, постійно говорить, що податкова – це сервісна служба. Ну, на це спрямовані усі зусилля міністерства. З цього приводу хочеться запитати, а чому, власне, такий тренд обрали у 2013 році, як електронна звітність і електронні сервіси? Чому саме це? Знаєте, весь світ рухається до того, щоб автоматизувати певні процеси. Автоматизація, залучення машин, комп'ютерів, воно допоможе зробити процес швидше, якісніше, тому що машина помиляється набагато менше, ніж людина, і зменшити кількість працівників. Саме за рахунок збільшення частки автоматизації та інформатизації вдалося зменшити штати, при цьому покращити
покращити якість обслуговування. Ну, можна привести, наприклад, приклад, що протягом 2013 року кількість перевірок зменшилась майже на чверть, якщо брати всі перевірки, податкові, митні перевірки, порівняно з 2012 роком. При цьому за допомогою певних алгоритмів, комп'ютерних алгоритмів, з підставлення баз даних, більш якісно підходили до відбору суб'єктів, які перевірялися. Тобто кількість підприємств зменшилась, але є більш якісно підійшли до відбору, хто перевіряється. І це що дало? Це дало те, що до нарахування та сплата до бюджету, наприклад, за контрольно-перевірочними заходами, збільшилося з 21 мільйона до 31 мільйона гривень. Тобто 10 мільйонів додатково, при тому, що зменшилось. Крім того, зменшилась кількість оскаржень судових, в тому числі і адміністративних оскаржень, рішень, які були винесені за контрольно-перевірочну роботу. Це такий от, ну, один з прикладів. До людей, до підприємців перестали приходити на перевірки, але до тих, хто приходив, приходили на перевірки не просто так, щоб там прийшли, відмітилися і пішли. А дійсно там були порушення, і ці порушення були виведені вже на етапі комп'ютерного аналізу звітності, з підставлення звітності по різним податкам, з підставлення звітності по різним контрагентам. Ну, то співпрацює одне підприємство з іншим, подають звітність, якщо там щось не збігається, то, ну, є питання, і ці питання вже додавалися під час перевірки. Крім того, тобто оці білі і чорні списки, вони досі ведуться, вони є підприємств, так? Які багато років... Немає білих або чорних списків, є певна звітність, звітність з податку на додану вартість, звітність з податку на прибуток, звітність з податку на доходи фізичних осіб. Ці звітності всі співставляються, аналізуються. І якщо первинний шар аналізу – це комп'ютерний аналіз, і якщо є певні протиріччя в цьому аналізі, ну, наприклад, підприємство здійснює роботу, наприклад, будівельні роботи, при цьому за звітністю по 1ДФ, тобто за податком на доходи фізичних осіб, в нього немає найманих співробітників. Виникає питання, хто здійснює ці роботи. Ну, далі вже включається підрозділ податкового та митного аудиту, включається підрозділ податкової міліції, які теж, до речі, дуже змінилися протягом 2013 року в рамках реорганізації міністерства. Вже працюючи конкретно, по конкретному підприємству, в якому виявлені певні ризики, підтверджують, частіше за все, це підтвердження того, що ці ризики дійсно мали місце, і вже досліджуючи цю природу ризиків, виходить, що це уникнення від оподаткування, певні злочини, в тому числі кримінальні, уникнення від оподаткування, взагалі, то це кримінальний злочин, передбачена кримінальна відповідальність, дуже жорстка, і порушується кримінальне провадження, розслідується, наказується. Ну, в нас, знов-таки, головний пріоритет Міністерства доходів і зборів в розслідуванні кримінальних злочинів – це не те, щоб там людину запроторити до в'язниці. Головний критерій – це економічний. Тобто людина чи підприємець, який порушив закон в галузі оподаткування, відповідно до діючого кримінального кодексу, може погасити ту шкоду, яка заподіяна бюджету, і повністю уникнути відповідальності, у тому числі кримінальної відповідальності. І, до речі, за цим показником теж досить багато грошей, майже 20 мільйонів гривень надійшло до державного... На економічних санкціях. Так, не на санкціях, а коли в ході розслідування кримінальних справ було виявлено, що те чи інше підприємство порушило законодавство і уникло таких членів від оподаткування. І ось підприємці вважали за краще піти на те, щоб погасити ту шкоду, яка заподіяна бюджету, і уникнути кримінальної відповідальності. І от, ну, за цим показником, я ж кажу, Сумська область, вона одна з найкращих в Україні, і сума погашення там перевищує 20 мільйонів гривень. Ну, звісно, порівняти суми погашення в Сумській області, наприклад, там в Донецькій області не можна, тому що Донецька область набагато більш потужніша. І вся економіка, вся економіка Сумської області – це лише один з районів міста Донецька. Навіть не Донецька, не весь Донецька, а лише Донецька область, вся Сумська. Але все ж таки за долею, яка погашається, то Сумська область – одна з найкращих. Я хочу звернутися до наших глядачів і нагадати, що працюємо ми в прямому ефірі. Телефон нашої студії 64-04-77. Тож, будь ласка, телефонуйте і ставте свої запитання. Якщо ми говоримо про електронні сервіси, то
згадується така система, як єдине вікно подання електронної звітності. Вона не працює ще в Україні, я так розумію, до неї ще йдуть. Що вона передбачає? То, в принципі, ця система працює. Ви, мабуть, що маєте на увазі обсязі, кабінет так. платника податків. Так. З 5 січня цей сервіс запроваджено, і зараз на сайті Міністерства доходів і зборів кожен громадянин може зайти на сайт Міндоходів. До речі, це самий відвідуваний сайт серед органів державної влади в Україні. Наскільки це складно? Не складно. Заходите, є посилання. Нажимаєте на це посилання, виходите на сторінку, на якій є інструкція, і кажеться, що якщо у вас є цифровий підпис, то ви прослідуйте сюди і введіть пароль. Якщо у вас немає цифрового підпису, то вам треба його отримати. Там інструкція, як його отримати. Чому необхідно отримати єдиний цифровий підпис? Тому що інформація, яка вже є в цьому кабінеті, вона конфіденційна, і вона не підлягає розголошенню, і її має бачити лише та людина або представник того підприємства, якого вона стосується. Отримують цифровий підпис. Для отримання цифрового підпису треба з'явитися все ж таки до центру, щоб було посвідчено особу. Дійсно, ви та особа, за яку себе видаєте, отримаєте підпис, заходите до цифрового кабінету, до єдиного електронного кабінету. В цьому кабінеті ви бачите всі свої податки, бачите рух коштів по податкам, нарахування податків. Крім того, ви, користуючись сервісами цього кабінету, можете сплатити навіть податки, користуючись вже там або платіжною карткою, або з своїх рахунків банку. Це працює вже з 5 січня, це працює в повному обсязі. Тобто, в принципі, порахувати, скільки жителів області оцінили зручність ще зарано, тому що це тільки почало працювати, так? Є певна статистика вже, в нас рік тільки почався, і тільки по місту Суми з початку року, а робочих днів було не так багато, з початку року вже цифровий підпис отримало 800 суб'єктів, які працюють на території міста Суми. Для порівняння, протягом всього 2013 року це було 10 тисяч цифрових підписів, а тут же в нас навіть немає півмісяця, якщо рахувати робочими днями, то навіть і чверть місяця не пройшла, а вже 800 людей отримали цей підпис, і вони можуть працювати з ним, не з'являючись до податкової інспекції. До речі, це один з трендів, це один з напрямків роботи, що мінімізувати контакт інспектора, податкового чи митного інспектора з платником податків, з мешканцем, щоб не було навіть там що найменшої спокуси для того, щоб корупційні певні діяння, щоб там навіть від цього уходити. Ну і крім того, це зручніше людині, тому що людина може, не виходячи з свого кабінету або з квартири, заповнити ту ж митну чи податкову декларацію, в електронному вигляді її подати і не витрачати зайвий час для того, щоб приїхати до податкової, там відстояти в якій-не-якій черзі. Ми намагаємося зробити, щоб черги були якщо найменшими. Але, як показує практика, вони є. Знаєте, коли є наплив, то вони дійсно є. Ми з вами говоримо про ситуацію, яка є сьогодні. Зараз є черги. Якщо відкривається новий магазин, чи там якась розпродажа, теж там є черги. І люди змушені в них стояти. Тут теж саме є певний наплив. Тільки почався прийом річної звітності з єдиного соціального внеску. І люди вирішили піти здати. Це похвально. З одного боку. З іншого боку, таких людей виявилось досить багато. І, є певна проблема в тому, щоб їх прирівняти всіх одночасно. Хтось прийшов раніше на хвилину, але його прийняли раніше, швидше, тому що інші ж чекають. Ми про це, в принципі, попереджали і зверталися неодноразово до громадян, до мешканців Сумщини з тим, щоб отримували єдиний цифровий підпис і здавали звітність в електронному вигляді. Тим більше підпис і можливість здати в електронному вигляді, вона безкоштовна. Вона не вимагає там якихось додаткових витрат грошей. Люди отримують просто цей підпис, потім не з'являється. І в будь-який для себе зручний час повернувся там з роботи чи проснувся зранку, заповнив декларацію, витратив 20 хвилин, нажав клавішу. Якщо говорити про ситуацію, яка виникла сьогодні в інспекціях міста податкових, то люди хвилюються, що не встигнуть здати звітності, зокрема ті, хто здають місячні до 20-го числа, тому що то не беруть на паперових носіях звіти, то не працює сервер. Чи можна якось врегулювати цю ситуацію, чи, власне, є проблема? Проблема була кілька днів тому, вчора,
десь до обіду вона була вирішена, і сьогодні навіть, ну, якщо порівняти кількість людей, які були в інспекції, в Сумах одна інспекція обслуговує все місце Суми. Так ось, черги поки що уникаємо. Зараз з тих 5, здається, з 5,5 тисяч суб'єктів, там фізичні особи, підприємства, юридичні особи, які мають звітувати до 20-го числа, не мають електронного підпису приблизно 1200 суб'єктів. Причому деяка кількість з них вже цей цифровий підпис отримали, можуть звітувати в електронному вигляді. А всі інші, ну, я думаю, що ми встигнемо. Тут у нас залишається ще сьогодні 10-та, завтра 11-та, ми працюємо зараз при подовженому графіку, тобто якщо в звичайні дні інспекція працює з 8 до 18, то звичайно, з 9 до 18, то зараз працюємо з 8 і, ну, до 20 або до останнього клієнта. Крім того, я думаю, що на певний час інспекції, ну, мабуть, що будуть змушені забути, що таке неділя, що таке субота і чим ці дні відрізняються від всіх інших. Вони відрізнятися не будуть, будемо працювати в посиленому режимі для того, щоб оці 1200 суб'єктів господарювання, які не мають ще цифрового підпису, не можуть звітувати інакше, ніж в паперовому вигляді, могли відзвітувати вчасно і не підпали під штрафні санкції за порушення. Я думаю, сумським підприємцям було важливо почути це саме від вас. Я думаю, що зможемо. Причому, знаєте, я не бачу якоїсь проблеми в тому, щоб отримати цей цифровий підпис. Там, знаєте, в нас, якщо брати область, я відповідаю все ж таки за всю область, так ось лідером з електронної звітності є місто Спутівський, Путівський район. Ну, дуже чистий район, але віднести його там до лідерів інформатизації. Друге місто, то це Липово-Долинський район. Суми не входять до першої десятки от за цим показником. Тому я думаю, що тут, знаєте, проблема навіть не в тому, що там є змога чи нема змоги. Проблема в тому, що є, ну, певна все ж таки косність мислення, і люди, ну, звикли подавати в бумазі, але в Сумах якраз це найменш зручно. Якщо в Путівлі взагалі треба в Путівському районі лише 290 суб'єктів мають звітувати оце щомісячно, то в Сумах 5 тисяч. І звичайно, що там 290 не щомісячно, а от, ну, до першого березня, а щомісячно там біля 100 суб'єктів, ну, порівняйте, 100 суб'єктів, навіть в бумазі відпрацювало цих людей би за 2-3 дні. Але люди, ну, зрозуміли, що для чого я буду з села там їхати до міста Путівля, для того, щоб витрачати час, тим більше, що, ну, якщо в Сумах це півгодини, наприклад, добратися до інспекції, ну, там, може, з найдальшого куточка міста, то в Путівському районі це може бути набагато більше. Це зручніше. Якщо ми з вами говоримо про підприємців, то виникає питання, ну, багато, дуже багато підприємців України і Сумщини, зокрема, працюють на спрощеній системі. Так? Що нового їх очікує у 2014 році? Те, що вже ми зробили, це їх очікує, ну, вже є електронний кабінет. Да, там звітуємо, все нормально. Далі, я думаю, що вони очікують не стільки нового, стільки збереження правил гри, які є. У тому числі, дуже велику занепокоєність визивало те, що 1 січня збігав термін мораторію на проведення перевірок представників мало-середнього бізнесу, які працюють на спрощеній системі. Так ось рішенням міністра цей мораторій подовжено. Я думаю, що це найбільше, що на що очікували малі підприємці. А взагалі-то в нас на Сумщині, ну, от, що стосується малого підприємства, розвивається дуже плідно. Про це можна судити, ну, наприклад, з того, що єдиний податок, сплата єдиного податку протягом 2013 року, порівняно з 2012 роком, зростала найбільш динамічно. Там зростання перевищило 140% порівняно. Тобто, якщо за весь 2012 рік підприємці Сумщини сплатили приблизно 60 мільйонів гривень єдиного податку, ну, це небагато, тому що місцевий бюджет взагалі був з різних джерел. Там податок на доходи фізичних осіб, там податок на землю, взагалі отримав трохи менше 2 мільярдів. Ну, тобто 60 мільйонів, а стало 90 мільйонів гривень. Тобто створення міністерства, воно відбулося позитивно на повній бюджеті. Знаєте, міністр ставить завдання, і воно виконується всіми територіальними підрозділами.
максимальне сприяння якраз малому бізнесу. Тому що ну, хтось з малих підприємців невдовзі може стати досить великим платником податків. Я от згадую ще дитиною рекламу там, невеличкої компанії, яка там, в Донецьку торгувала певними там, шоколадною глазурю. А зараз це один з найбільших концернів України. Він перебуває на обліку в офісі великих платників податків, сплачує сотні мільйонів гривень податків щороку. А починалося все з малого бізнесу. Ще одне питання, яке хвилює, як не дивно хвилює сумчан, це податок для тих, хто здає в оренду квартири. Ну, він існував, чи він запроваджується з цього року? Чому таке питання? Податок на нерухомість, а саме на квартири, він мав запроваджуватися ще з 2012 року. Але кілька разів він переносився і запроваджено його з 1 січня 2014 року. Значить, є певні застороги, обмеження, але податковим кодексом визначено, що льготи, є певні пільги, ну, на цьому податку, що пільги не розповсюджуються на квартири, які використовуються як знаряддя чи там засіб отримання доходу. Зокрема, ті квартири, які здаються в оренду, вони не підлягають під пільгу. Загалом встановлюється ставка, є пільга. Пільга стосується, якщо квартир, то загальна площа всіх квартир, ну, загальна житлова площа всіх квартир, яка має громадянин, 150 квадратних метрів. Ці 150 квадратних метрів не підлягають під оподаткування. Чи 250 квадратних метрів, якщо йдеться про житловий будинок. Але є виключення, якщо цей будинок або квартира використовується для отримання прибутку, ну, зокрема, здачу в оренду, то мають сплачуватися податок. Податок невеликий, ставки визначаються міською радою, податок йде до речі, на фінансування міста, тобто до міського бюджету. І ну, квартира там, я знаю, на 50 метрів там, квадратних метрів буде ставка, ну, не перевищувати, річна ставка не буде перевищувати 100 гривень. Тому я вважаю, що податок не обтяжливий, але ну, для міста все-таки буде значний, для міста так? Буде певна допомога. Тим більше, що в Сумах, до речі, дуже багато квартири, які здаються в найм, студентське місто, і багато студентів живуть в найманих квартирах. Відшкодування ПДВ. Як із цим податком? Достатньо болюче, завжди болюче питання. Знаєте, відшкодування ПДВ, мабуть, що для Сумщини не болюче питання, тому що більш як 100 мільйонів – це перевищення того, що було відшкодовано в 2013 році, в порівнянні з тим, що було заявлено до відшкодування. Тобто погашувалися навіть борги минулих років. Найбільша сума боргів по минулих роках по відшкодуванню ПДВ була погашена по заводу Суми Хімпром, але всі підприємства, практично всі підприємства, які заявляли ПДВ до відшкодування і в яких в ході перевірки підтверджувалась правомірність формування цього ну, податкового кредиту, вони відшкодовували. Крім того, ну, Сумщина є одним з лідерів по відшкодуванню податку на додану вартість в автоматичному режимі, тобто в швидшому спрощеному режимі. І в нас питома вага ПДВ відшкодовано в автоматичному режимі, вона перевищує 70% протягом року. Більше, це закономірний результат? В принципі, це добре. Знаєте, це свідчить про те, що підприємства Сумщини працюють непогано, тому що є досить жорсткі вимоги до того, які, що має критерії, за якими підприємство відбирається до автоматичного відшкодування. От найтяжчий критерій – це середня заробітна плата на підприємстві. Вона має в 2,5 рази перевищувати мінімальну заробітну плату. Зараз це 1200 гривень, помножуємо на 2,5, отримує там майже більше 3 тисяч гривень. І на цих підприємствах, в тому числі такі великі підприємства, як, наприклад, СНВО, Фрунзе, Гуала, Технологія, там, вони отримують відшкодування ПДВ в автоматичному режимі. Це каже про те, що люди на цих підприємствах, наприклад, отримують велику заробітну плату. Є підприємства, які знаходяться ну, от, знаєте, на півкроку від того, щоб отримати в автоматичному режимі. Я сподіваюся, що от протягом
місяця-двох вони теж війдуть до автомату і будуть. Взагалі мета міністерства, мета закону в тому, щоб всі підприємства, які отримують відшкодування податку на додану вартість, отримували його в автоматичному режимі. Ви сказали, що змінився підхід міністерства до перевірок підприємців. І, наскільки я розумію, у міністерства є антикорупційна стратегія, діє інтерактивний сервіс «Пульс», саме для цього також, аби попереджати корупцію. Питання моє таке, а власне не з цим пов'язане створення нового підрозділу міністерства, департамент службової етики? Департамент управління, головне управління так. службової етики, так наказом міністра створено, зараз формується, тут дещо інше. Тобто є управління, головне управління внутрішньої безпеки. І боротьба з корупцією, боротьба з проявами корупції, а також захист співробітників міндоходів від посягань там, на життя, на честь достоинства, це покладено на головне управління внутрішньої безпеки в рамках головного управління міндоходів Сумської області. Є управління внутрішньої безпеки, теж працюють досить кваліфіковані співробітники, там будуть. Так ось це покладено, боротьба з корупцією на них. А службова етика дещо інші функції. Знаєте, кожен з інспекторів, кожен з керівників є обличчям міністерства. От в міністерстві працює майже 60 тисяч співробітників на митниці, в податкових інспекціях. І кожен з них – це обличчя. І міністр, і ми всі прагнемо те, щоб обличчя це було привітним, щоб люди сприймають міністерство по інспектору. Це буде якесь навчання? Це в тому числі буде навчання. Будуть тренінги, будуть контролі, будуть, знаєте, діяла, буде, мабуть, що поширена операція «таємний покупець», коли там до центру обслуговування платників податків приходить або співробітник управління внутрішньої безпеки, або співробітник управління внутрішнього контролю та аудиту, який, як проста людина, як обиватель, вони до віконця підходять, там, просять там, якусь чи довідку, чи що. І потім це документують. Потім, зараз, знаєте, майже немає випадків, коли це виноситься вже на розгляд міністра, тому що всі зрозуміли, і керівники інспекції, і інспектори, що таке можливо, і ніколи не знаєш, коли цей таємний покупець прийде. Тому з кожним треба працювати якнайшвидше. Поки що це може ще, знаєте, як з-під палки, але кожна робота, кожна дія, вона формує свідомість. Знаєте, як оце по Марксу, там биттє формується знання. І отут я сподіваюся, що ця робота, вона стане звичкою, просто люди інакше собі уявляти не будуть. Наші співробітники не будуть собі інакше уявляти роботу, ніж вічливо, з посмішкою, навіть тоді, коли погано. Хоча зараз, от якраз, коли ми кажемо про інспекцію, зокрема про Сумську інспекцію, тому що вона навантажена найбільша кількість платників податків, то дійсно людям важко. Працюючи по 14 годин, без перерви, чи майже без перерви, 7 днів на тиждень, важко втримувати себе в хорошій формі і всім подобатися. Але ми будемо працювати і над цим. З огляду на це питання, є службова етика, є культура платників податків. Як її виховують? Знаєте, культуру платників податків виховати, мабуть, що найважче, але цим ми теж займаємося, цим займається міністр. Знаєте, міністр, працюючи ще керівником навіть однієї з областей, з одного з регіональних підрозділів податкової ще служби, ініціював, наприклад, створення мультфільму «Місто мрії», яке досить непоганий мультфільм, художній рівень високий, на мій погляд. Тобто починаємо від трьох років? Починаємо від трьох років, йдемо далі. Далі доходимо там до школярів. З 1 серпня, вересня запроваджено курс, спецкурс, поки що факультативний курс про податки. Поки що це 9 клас, але міністр обіцяє, що буде цей спецкурс розповсюджений і на 10, і на 11 клас, в 9 класі, точніше, в підручнику, там більше робиться акцент на історію податків, на те, як воно було, і на те, з чого фінансують, на що йдуть податки. Тому що, знаєте, добре казати, що в лікарнях погано або дороги погані, але ми згадаємо, наприклад, про те, що на Сумщині, от за нашим аналізом, кожен другий мешканець Сумської області працездатного віку протягом останніх трьох років податків взагалі не сплачував.
не сплачували податки на доходи фізичних осіб. Ми провели досить масштабну роботу протягом 2013 року, легалізували 4 тисячі з цих 200 тисяч мешканців Сумщини. Ми продовжуємо цю роботу, ми підключаємо до цієї роботи і місцеві адміністрації, і прокуратуру, дуже плідно співпрацюємо, до речі, з прокуратурою в цьому напрямку. Але ну, робота триває, надходять гроші до бюджету, люди стають більш виважено в сплаті податки, починають платити податки. Це теж, до речі, елемент культури. Але ну, хтось буде, на когось діє вмовляння, на когось діє той же мультиплікаційний фільм або підручник. Ну, а на когось ми приходимо з перевіркою, якщо хтось працює нечесно, то ми обов'язково. Ну, ми все ж будемо сподіватися, що цей діалог буде чесним, відвертим і цивілізованим. Так, я дякую вам за відверту розмову і нагадую нашим глядачам, що сьогодні в студії АТВ був начальник головного управління Міністерства доходів і зборів України в Сумській області Олександр Семченко. Вам бажаю гарних вихідних. Залишайтесь з АТВ.